тут почалось. Сьогодні в програмі Micromatic Duo Phone OCB від німецького бренду. Німецька машина. Дуже цікава, дуже важка, тобто вона повністю залізна. Ось тут інструкція, дуже змістовна інструкція німецькою мовою. Ви самі все бачите, дуже класна інструкція швидкого читання. В комплекті також є запасна пружинка. Упаковочка виглядає ось так. Це одна сторона, а це інша. Тут є ще штрих-кодик, відсканувавши який, можна перейти на офіційний сайт, на якому вам скажуть, що це дуже крута оригінальна машинка. Якось так. Про коробку тут говорити багато не буду. Ось вона просто коробка картонна, без пінопласту, без нічого. По-моєму, це досить пристойно. Іду далі. Отже, що це таке? Micromatic, до речі, пише на своєму сайті, що ось оця гумова штучка, тут має бути обов'язково напис Micromatic. Вона, звичайна гума, м'якенька, все класно. Ось так всередині просто залізо, чиста механіка від німецьких інженерів. Не знаю. Не буду вдаватись там сильно. Все, поставив назад. Принцип дії, в принципі, простий, такий, як у всіх машинок. Ось є металева гільза, тут вона досить товста. Не така, як в паверматиках і в хабматиках. Вона значно товща. Ось тут цей, що прижимає гільзу, гумовий, він знімається. В принципі, можна будь-яку гумку сюди підібрати, якщо що, і теоретично це має працювати. А далі ось що ми бачимо. Тобто, коли важіль стоїть ось так, відсік для тютюну відкритий, ось він закривається і виїжджає, має зворотню пружинку, але не до кінця, тільки до цього моменту. Далі треба спокійно, вільно, самому. Чутно, як шелестить метал, але досить такий приємний звук. Далі, що сьогодні ще? Гільзи, тренд, фільтр гільзи. Мені дуже цікаво, тут написано King Size фільтр. Зараз покажу вам. King Size – це ось 15 мм. Сам фільтр, а сам папірець намальований, мабуть, більше 20-25, можливо. Піду за вимірювачем. Тепер можна реально подивитись, що до чого. 16, як я і казав, 15 мм. І тут намальовано
23. Ну, тому я і подумав, що щось не 20, не 25. Вирішив виміряти. Ну, зразу зробимо загальну довжину гільзи, щоб вже розуміти, що відбувається в цьому світі. Це якийсь жах, який виміряти. Ось так. 83 мм гільза. Хоча, згідно інструкції, ось вам пише, що гільзи можуть бути з фільтром і 15, і 20 мм. Це класно. А це працює, я так розумію, ось тут. Тут є така штучечка, вона знімається. І тоді, мабуть, працюють довший механізм. А коли ставиться назад, мабуть, коротший. Ну, ми то зараз все спробуємо і подивимося, що з цього може вийти. Отже, починаємо. Ні, ще не починаємо. Це поки сюди, а це сюди. Ось тут у мене такий дуже цікавий тютюн. Що ми маємо? Вологість в кімнаті 61%. Вологість тут всередині 76%. Що це таке? У мене були фініки, ну які вже так засохли, що це просто капець. Я подумав і вирішив, а чому б мені не зробити фініковий тютюн? Я взяв, помістив у герметичну ємність. Вона реально герметична, бо ось тут ще є гумова прокладочка, оця синя. Вона дуже класно, щільно закриває. Ну, можна і в звичайному пластиковому контейнері, то не так принципово. Я налив сюди водички, десь міліметра 3-4. І думаю, поставлю кілька днів на балкон, на сонечко. А потім дивлюсь, нема сонечка і такий. А потім я взагалі забув про нього, про це все. І ось пройшло десь місяць. Фініки стали м'якші значно, то вони вже були такі дубові, що просто з ними було викинути. І тютюн. Із запахом і смаком фініка. Але не просто з запахом і смаком, а смак такий дуже легкий і тендітний. Він не прям як фінік їси. Але він є. Він якось пом'якшує і змінює сам смак тютюну. Вологість 71%. Пробую поки ця штучечка тут стоїть на місці. Гільзочка дівається причудово легко. Насипаю тютюну. Щоб ви розуміли, це я взагалі перший раз в житті користуюсь. Вирішив одразу з вами це все зробити. Дуже зручна ця ручечка. Щось, бачите, таке не дуже. Тут нормально. А ось в кінці він не добив. Це, мабуть, треба оце зняти. Це буде зайве, коли фільтр 15 мм. І спробую ще раз. Дуже легко йде. Значить, під фільтр 15 мм без оцього обмежувача. Він йде під фільтр 25 мм для того, щоб не трамбувати зайвий тютюн. Ось вона ідеальна фабрична цигарка. Супер, просто чудово. Єдине що,
Ось бачите, тут на відміну від його прямих конкурентів, ну, немає якоїсь такої ємності для тютюну. Було б непогано, щоб вона тут якась була, щоб воно тут отак от не розсипалось. Це було б, звісно, прикольніше. От, що ще додам? Ні. Це заслабка цигарка. Це ось вона зовсім слабка. Зараз ще раз спробую, чи вийде в мене зробити таку, як фабрична. То треба більше тютюновувати. Просто більше тютюну, і ось вона дуже чотенька цигарка. Майже нічого не треба її робити. Там щось врізати, чи ще щось. Ось вона вже все в пачечку може йти. Досить класно. Тепер зразу проведу тест на дуже-дуже міцну забивочку. Тобто втрамбую туди тютюн так. Щоб капець. Коротше, затрамбував так нормально. Не пішло ще. Не йде. Це, мабуть, тут стоїть якийсь запобіжник, який не дає можливості знущатися так над машинкою. В общем, не йде, якщо дуже сильно затрамбовано. Мушу використовувати допоміжні засоби. Ну, звісно, воно так я затрамбував, що я шпикачку не можу туди в той тютюн всунути. Можливо, якби він був трошки сухіший, вона би змогла його зробити. Ось чому я не зміг його виштовхати, бо ось шматки прямо цілі, які великі я виколупав, вони досить тверді. І це, я думаю, тільки тому. Якби був сухий тютюн, все було б зовсім інакше. Але експеримент є експериментом. Зараз спробую ще зробити голу цигарку. Затрамбовую, як звичайно, під, ну, типа під фабричну намагаюся, да? І пробую. Ось вона випала. І, в принципі, тримається. Трошки зарізкий такий апарат. Не дуже плавний,
Але, ну, судячи з конструкції, дуже надійний. Також щось мені здається, що тут ось цей відсік, він такий замаленький, наче трошки менше, ніж у хавматиків і поверматиків, і тому різниця є в чому, що треба, ну, більше, наче щільніше затрамбовувати тютюн, щоб виходила цигарка, бо там, де більший відсік, там менше треба затрамбовувати, бо він, виходить, що бере звідти тютюн і прижимає його сюди, і таким чином сам спресовує. А тут частина роботи доводиться робити мені. Ну, шикарно. Цигарки робить шикарно. Тобто свою функцію він виконує. Ось такий блискучий. Ось тут дуже цікаво виконана оця ручечка. Тут вона йде, тут наче суцільна, тут іде виріз, тут іде виріз. І тримається вона, виходить, на цій частині суцільна ззаду, а тут воно просто зверху. Я так думаю, що тут досить товстий метал для того, щоб воно міцно трималось. Ну і плюс форма. Цей колесик крутиться дуже легенько. В общем, прикольна така цяця. Ще дивимося, як він працює з гільзами, які трошечки були постраждалі. І чи працює взагалі? Ну, я її так нормально постраждав, по-моєму, що аж перегнув. Ну нічого, хай буде. Для чистоти експерименту це саме воно. Головне її ось сюди надіти. Випрямити, щоб вона була пряма. І погнали. Вуаля. Просто чудово. Він це все зробив, впорався і байдуже йому на все. Ну, вона, бачите, така виглядає, але ж вона працює. Ще зробимо зважування. Бо щось він такий важкуватий. О, ні, так не працює. Тисячу 30 грамів. Ще зробимо наш улюблений тест на швидкість. Я ось підготував 20 гільз, підготував секундомір. Ну, в принципі, починаємо. Чотири хвилини, 45 секунд, 20 цигарок. По-моєму, це хороший результат. Ось так вони виглядають. Є трошечки не до кінця забиті, ось тут. Але це теж класно. Ці наче краще. А це я окремо поклав, бо різний трошки тютюн був. Тепер хочу перейти до деталей і висновків. Ось два вологоміра. Ось вони, поки я знімав відео, бачите, майже порівнялись. 62 і 64% вологи. Цей чорний лежав всередині, а цей був ззовні. Я це до того, що вони з певним проміжком часу приблизно вирівнюються. Взяв у руки вже 68. Це говорить про якість, дуже крута якість. Тобто ці вологоміри, вони
дуже приблизно вимірюють, тобто ну, не можна на них на 100% покладатися. У мене, до речі, є один такий прикольний, він взагалі показує завжди 10% і все. А щодо гільз. Ось ці гільзи, прикольні гільзи, хорошої якості. Не знаю, де їх виробляють, але написано, що швейцарська. Вони такі по щільності десь не дуже прямо товсті, але і не середні навіть. Тобто я десь би так їх поставив в позицію 3/4. Тобто вони трошки товстіший папір, ніж у середніх, але чуть-чуть тонші, ніж у товстих. У мене колись були такі польські, там взагалі такі, наче газета. Товсті, я не пам'ятаю, як називаються. А тепер перейдемо безпосередньо до самої машинки, які можна зробити висновки. Ось ця гумова штучка класна, вона стабілізує машинку на столі. В принципі, легко знімається, якщо там щось почистити, то понятно, да, ось зняв і... О, дивіться, вже навіть є що чистити. Ось так воно після трошки роботи виглядає. Ну, я думаю, що якщо багато бити, звісно, буде брудніше, але чиститься вона дуже швидко розбирається і це дуже класно. То, що вона важка, повністю залізна, тут ззовні, тут все так чотенько зроблено, тут досить товстий метал, запасна пружинка ось ця, мабуть, тому що вона з певним часом зношується, і тоді механізм не так класно працює. Ось воно тут всередині, да? Як воно йде. Ось він відтягує то все, вірніше не відтягує, а випихає гільзу. Ось так це працює. А ця пружинка просто повертає назад. Навіть якщо вона зноситься, механізм буде працювати і без неї. Відносно простий, але класний. В принципі, можна змазати, мабуть, щоб не так сильно шелестіло. Зручний оцей важіль, тут легенько крутиться, за цей зручно триматися. Ось ця гумова насадочка теж класна. Тому що вона зношується, воно так наче грубо зроблено, але працює дуже чітко. І мені дуже подобається тут товщина ось цієї трубочки гільзи. Вона товста і вона якось тут наче така ж трошечки заокруглена. Ну, така наче зализана, знаєте. І на неї дуже класно, легко надягати гільзу. Значно приємніше, ніж Powermatic і Halfmatic. Це перевага, це респект. Що ще? Ось ця поличка. Тютюн моментально сходить вниз. Ну, ви бачили, коли я цей робив тест на швидкість. Тобто цигарка просто падає вниз, її не треба прибирати навіть. Якось вони так падають вниз і тютюн падає, нічого не застріє, нічого не треба чистити, нічого не треба поправляти. На мою думку, це бездоганна машинка, дуже класна. Але треба трошки, наче, знаєте, звикнути до неї. Ну, це я так говорю, бо я користувався і тою, і тою, і тою. Да? Єдине, що мені ось тут не подобається, що мало тютюну тут можна покласти, це, бо немає, в принципі, ніякого тут лоточка, чи що воно правильно назвати, да? Тільки сам відсік для загрузки тютюну. І він теж не дуже великий. Якби він був трошки ширший, ось тут, було б прикольніше. Тоді можна було не... Ну, це таке. Це взагалі ні о чому, бо коли звикаєш, руку набив, то нема про що говорити. Оце, в принципі, і все. Посилання на сайти гільзи, на цей сам Micromatic, на офіційні сайти, тільки на офіційні сайти, залишу під відео. Єдине, що на цьому сайті ОЦБ, я не знайшов саме цей Micromatic. Там всілякі гільзи, там якісь папери, ще щось, там, куча всього. Такий красивий сайт, професійно зроблений, але самого Micromatic чомусь там немає. Я не розумію, чому.